Еще раз витам всех на нашей конференции. Будем начинать нашу конференцию и згодно с традицией будем настроячи, подлончачи до той ведзи, до той информации. Сядайте выгодней. Мишлёва, привітайте Лючаса, я вітам вас. Достроямо ще навзаємно. Мишльово, привітайте науку о милості, всесвітній енергоінформаційній науки о милості. Мишлёво, привітайте господажей науки о милости. Мишлёво, привітайте наивысшим, наигурным истоту Бога. Выражайте свои комплименты, дифирамбы. Выражайте свои замяры, потребы. Что хотите доведеть на этих заянчах? Какие виды информации достать? И небо зазвичай начинает давать вам струмень энергии, струмень информации. Подлончайте еще до них, входите в стантах, ведзи, информации. Просите, чтобы этот канал тримался на целом том конференцию. Вруцайте до себе. Дякуем. Еще раз витам всех участников нашей конференции, всех, кто уж есть сейчас на стороне, кто слышит меня, кто видит, кто будет отслухивать на грани этой конференции. Сегодня наша конференция так само будет дотичало темату, зв'язаного з розвоєм духовими, зі справами натури, за всіскими питаннями, однощні того тематом. І дійшай нашу конференцію я би хотів зачинч одного із прав інформаційного. Так, як мовілим, юж всі діяльності, всі городзаї, як у нас на Землі, так і в космосі, право натури регулює все. І рівніш право натури регулює діяльність приказання відзі, інформації. І то є дуже важливо, бо кожна діяльність чоловіка є зрегулирована через право натури і рівніш так само через право натури регулюючи діяльність приказання відзи і інформації. Юж кілька разів під час тих конференцій, під час заєнч, які ми м'ялишми на теренах Польщі, які я спеціальний заєнч зв'язаних став другом розвою духовного, і уж оповідав кілька таких прав інформаційних,
No jedno z nich na przykład brzmi tak, że możesz przekazywać wiedzę, informacje tylko wtedy, gdy już ta wiedza, informacja stała twoim własnym, własną wiedzą, własnym doświadczeniem, przeżyciem i tak dalej. No i również tak samo my mówili, że każde prawo ma swoje granice i w ramach tych granic to prawo można wypełniać, można na czarno, na biało, na czarno i można nie wypełniać. I również odnośnie tego prawa my mówili, że na przykład, jeżeli wy chcecie wszystko jedno, jakieś informacje powiedzieć, mówić i znaczy, że na przykład nie macie tej informacji całkiem siebie, jeśli ona dla was jest nieodpracowana, nieodrobiona, to możecie na przykład przed przekazaniem tej informacji powiedzieć, że ta informacja nie wasza, a na przykład ktoś tam mówił. Ну, наприклад, відносно тієї відео інформації, яку ми тут приймаємо на конференції. Рівніш, ви можете ділитися, тільки, звичайно, дуже осторожно, бо це є відповідальна інформація. І під час приказання тієї інформації мовить, що ту інформацію мовив там Лючис, Ящу, Кащу, або такий, або інший навчитель, або містр. І втеди ви виходите, або як то повіться, знайдуєтесь в рамах того права натури, не ламайте його і через то не достаєте жодних негативних скутків. І я таке мовлю зараз слово «встемпно», да? І хочу допровадити його до того права натури, о котором дійше бендо мовив, то право натури рівніш зв'язано з переказанням відзи і інформації. І я запропоную вам самим його пужній окреслити в якийсь такий спосіб словесний. А сам поведзе, бенду мовіць тільки о цо в тем праві ході. Докладні в тем праві натури ході о тем, же научитель, там, міш, ну і так агульні, як і кольвік научитель, от научителя найвищого, як гуру, наприклад, до звиклого научителя в школі, в подставувці, в інституції, або попросту научителя, там, такого, який учить там, наприклад, кулінара або кухажа приготовляти їдзення. То право дотичить всіх процесів навчання. І згодні з тим правом є так, що приказання відзи і інформація від навчителя повинна іч на засаді на такій засаді, що наперед іде питання, пізній іде відповідь. Іначе мовленс, навіть беронс на себе там роль, наприклад, я научителя або викладовця, ту під час тієї конференції, всього єдно, повинен так зорганізувати ту пресшень, так зорганізувати ту конференцію, щоб всього, що я мовив, було відповіддю на ваше питання. Ну і життєвіще, то можна виповнити на біло, наприклад, я в лончан конференцію, в лончан камери, і попросту сідзе і чекам, поки міс хто-небудь задасть питання. Ви сидіте і чекайте, а це он там сідзе мільче, да? Ну і в концу ми так сидимо і мільчимо 2 години, і наша конференція скончиться, не? Можна то повідіть, якщо б то було, наприклад, на чорному. Попросту я влончам камеру і починаю мовити. Так, ну що?
Które pytanie wy jeszcze nie znacie? No coś w tym stylu, nie? Jak gdyby z takim napadem na was, nie? I może być na przykład tak by jeszcze było, że no co, głupki, powiedzcie mnie coś, co wy jeszcze nie znacie. Nie? To było by na czarno. I na przykład, jeżeli by ja próbował to prawo natury wypełnić na siaro, to może być powiedziałby coś takiego, jak na przykład, że no, dzień dobry, witam Państwa na naszej konferencji, jak się macie, jakie macie do mnie pytania, czy chcecie, żeby ja coś powiedział na temat praw natury, na temat rozwoju duchowego. No, to вот так направда, я своє слово встемпне скончил. І зараз на бяло сідзу і мільчу. Добре. Proszę bardzo, Państwo, jakie macie pytania odnośnie naszych zajęć, do mnie, odnośnie rozwoju duchowego, no i tak dalej. Proszę bardzo. Możecie pisać tu na stronie, na czacie tej naszej konferencji i również możecie pisać na czacie Skype'a. То есть, ник Лючес Будда, ник моего скайпа. И również, кому не удалось залоговаться на этой стороне, альбо войти до чата, то можете писать в скайпе również на моего... на моего скайпа. Ну, добре. Мовь всичко, что веш. Ну, всичко то хіба зараз так не повім. Добре. Так як видите, тут в чаті є добре таке питання. Чи завжди то питання мусі бути задане голосом? Є досить справедливе питання, досить важне. Можна так повідати, що і так, і ні. В іншості випадках, речовище повинно бути задане глосом. Агульні мувінс, то право натури, з якого я дійшаю зачалом, право інформаційне, дотичить не тільки наших реляцій людських між собою, так як ми, наприклад, вдвойку розмовляємо, або учимося, або в групах і так далі, то агульні дотичить цілої нашої еволюції. Наприклад, згодні з тим правом натури, істоти гурні не можуть відповідати людям до тих часів, поки місць чоловік не попроші о помоць, не попроші інформації о тем, ну, о чимкольвік. І навіть, якщо прощен, всичко єдно, не завжди інформацію достаєн, бо згодні з тим правом, наприклад, чоловік повинен, ну, якщо так повідати, ритуальні, наземноч, повинен мінімум попросити, як диби, 3 рази, зробити офірування, там, виповнити окрешльону родзай ритуалу, повідати діфірамби, ну, значить, такі ціле постампування, да? Хочеш, якщо мати розсудок, то розумієш, що ту квестія не того, або раз ви повторили свою просьбу, а квестія того, наилі ще же, наилі правдиво то питання виражати,
По-друге, чи направде заслугуєте відповіді на то питання? І по-третє, чи направде потребуєте тої помоці і так далі. І зазвичай та істота, той, хто знає, той чоловік, наприклад, навіть якщо то ході о реляціях, якщо вона віді, вже те всі пункти, сполняючи на так, то, звичайно, вона може здецидувати і повідіть, виражіть і повідіть о якійсь інформації, або ну, там, виповнить якусь просьбу і так далі. І в більшості випадків відповідальність за переказання тієї інформації є в першій колійності на тим, хто мовив, і в другій колійності на тим, на тому особі, яка прийняла тому відео інформації. І, звичайно, якщо ході о учні або о тим, хто прийму інформацію, відповідальність є, що залежить від того, на ілі на чоловік в то відео інформацію увіжив, прийняв йом, бо для нас становище актуальної інформація, для нас становище інформація діяльна, і право натури починає діяти цораз барді, цораз моцні, втеди, єжелі ми в'яжими в то право натури, як би то повідіть, згадзамище з ним, приймуємо. І хочемо прийти на наступний колейний етап до наступного колейного права натури. Так, направда, у нас не є так настало уставлено, що якщо достав, то юж 100% повинен відповідати і повинен мати 100% відповідальність. Право натури згодні з одним із трьох підставових прав, тобто згодні з правом вольної волі, починає діяти, і ви цораз барді відпрацьовуєте то або інне право натури в залежності на ілі в то вежичі і хочете розвіяти ще далі. Іначе мувінс можна зачимати на ктурим ж пожемі розвою духового, не акцептуєн справа, не приймуєн з його, не відбираєн з його за право натури, і можна стати в некоторому сенсі ограниченим чоловіком, і наступне колейне право, і наступне колейне розвій духовий втеди чоловіка зачимує ще. І то є ціла трагедія, бо еволюція акурат і іде на такій засаді, що ми достаємо право натури єдно за другим, за другим третє і так далі, в залежності від статусу того права натури. То значить, наперв, якби ми достаємо право натури, яке в своєму ієрархії значні мені важні, які знайдуючи, як диби, і регулюємо такі справи життя, не за багато важні, і незначенці, і цораз відпрацьовуємо кожне колейне право, ми підносимо ще цораз вижий, та дорога наша духова становиться цораз ужий, як то повідять, не шижий, а мені, да? І дзенькі тему ми розвіямося, і йдемо, і розвіямося. Зараз я прочитам. Лючес, мовиш о праві милості, яка підставовам права натури, ктури діліші на три колени, а те три діліші на дев'ять колейних. Я б жмі тих дев'ять колейних прав. Ти 9 колейних прав, так або іначе, є, направде, описана в іншості
тиражнейших религий, духовных традиций. И уже оповедал на день дичайший, на попередних конференциях, же на день дичайший суд людскости те 9 колейных прав, спора науковцев, бадачей, пробовала выяснить. И я терас не бендо мувить, бо то бенде неучтиво ведук прав натуры, бо то бенде, як дыбы, мое, моя, ну, моя мысль, так як я, як дыбы, мышлю, да? А так направда, наприклад, вы również в Библии маче окрешленные приказания, засады, их там теж около десенчей, ну и так далее, то можете взять якомкольвик религию, якомкольвик традицию, то зазвичай коло седьми, ушми, десенчей, единащи таких засад, регулы с ней, ты ежели пощадить над ними и добже помышлить, то с них можно внести мне венцы там 5-7 подставовых прав натуры. Додайте до них еще кілька прав, и вы достанете те 9. В тен альбо інний способ всичко єдна на тих наших заєнчих. Ми мовіми о тих 9 і о наступних 108 правах натури, тільки дуже часто ми не мовіми о тем впрост, бо я знам, на ілі то є небезпечно, так направде, наприклад, щод кодекса на учителя, існіє це ж такого, що за єдном розмову, за єдном таким заєдан, такий акт навчання, за єдно споткання, там, за єдан день, або за єдно споткання, наприклад, не можна приказувати венці, ніж єдно право натури. І для того я досить часто так ходжу на коло, як ви ж зауважили, бо добре знам те всі права натури, і тільки по тему, як минуло в праві 20 років, зачалом в оголі викладати том ведзу, інформацію зв'язаним з розвоєм духов, досталом таком дозволенні, як диби, од неба, да? Же юж єстом в стані, юж моге оповядать о правах натури, приказувати том везу, робити ініціації, ставити люди, навіть тих, хто не розвіянче духово, на том дорогу духову, і відповідальність за то є дуже-дуже велика. Речевіще, зазвичай, ежелі ми ламаємо те право натури інформаційного характеру, ми не бачимо таких явних скутків, таких шибких скутків, як, наприклад, зонжаються, ежелі ми ламаємо право натури, зв'язане з життям, з смертю і так далі. Але, так направде, те скутки значні є мацніші, венкші і можу повідати з власного досвідчення. Є там юж научителем, викладовцем через 20 лет і мам спору колегов, спору приятелів, з которыми рівніш зачинались ми тен процес. І можу навіть повідати о таком статистике, же ежели ви єстещі звиклим, ну, приходите, наприклад, до звиклої школи, де учитеся на інженерів. Тобто тисячі студентів в кінці інженера може стати 70 чоловік. Ежели приходите до школи, де учитеся на викладовця язика англійського, тобто тисячі студентів, викладовця язика англійського може стати, ну, там, 450. А ежели ви приходите і учитеся, щоб бути научителем вези духовой, то із тисячів чоловік в найліпшому випадку в кінці буде тільки один научитель. І зв'язано то в більшості випадків акурат і зв'язано то акурат з тим правом натури, о котором я дійсно мовлю цілий час. Бо приказання, ведзи, інформації,
jest bardzo, bardzo wielka odpowiedzialność, to jest bardzo ważne. Również mówię o tym i dla was, dla tych z was, kto lubi podzielić informację, lubi pogadać, omówić o, na przykład również to, co u nas bywa tu na konferencji. I trzeba uważać, bo tak jak już mówiłem, to jest czasem niebezpieczne. I na przykład obserwuję swoich przyjaciół, z którymi ja kiedyś tam 20 lat temu zaczynałem zajmować się jogą. I później za parę lat my zaczęliśmy wykładać jogę jak nauczyciele, otwierali swoje szkoły. I z tego kursu, na którym ja na przykład uczyłem się, nas zosталось tylko dokładnie tam z kilka set uczniów, tylko parę nauczycieli do dnia dzisiejszego. I sporo z tych nauczycieli, którzy no, jednocześnie zaczynali, jest taki, który już umarli, chociaż jest nawet młodszy ode mnie, który jest chory. Na przykład ja teraz na myśli mam jednego z takich przyjaciół, który za 3-4 lata od tego momentu, jak sam dostał tę wiedzę, informację, dostał inicjację, był postawiony na drogę rozwoju duchowego, to dzisiaj on już nie ma jednego zdrowego oka i jedna jego noga usycha, to jest chodzi tak w chramie. I ja znam, i on również znaje, dlaczego to stało, bo to stało akurat dlatego, że on zaczął mówić o tych prawach natury, o tym procesie doznania, o rozwoju duchowego, o tych sposobach przechodzenia z człowieka, który nie rozwijał się, do człowieka, który rozwija się za wcześnie. I rzeczywiście kosmos od razu jego troszeczkę podkorektował, dzięki czemu on całkiem odszedł od tej wiedzy, nawet obraził się na to wszystko i na dzień dzisiejszy pracuje w którejś tam firmie po prostu takim człowiekiem, który сторож, to znaczy ten, który siedzi i ochrania, ochraniarzem. No, i obserwowałem przez swoim życiu tysiące takich przykładów, i widziałem, na ile to jest ważne. A odpowiedzialność jest bardzo taka wielka. Także następny 9 i w ogóle następne wszystkie swoje prawa natury wy doznajecie sami. I podczas zajęć, które już prowadziłem, i podczas również tych zajęć, ja będę jeszcze sporo opowiadać, jak zdobywać te prawa natury. Ale najgłówniejsze jest nie to. Najgłówniejsze jest nie to, żeby dostać 9, 108 albo iliż tam. Najgłówniejsze jest doznać swoje jedno, te, które na dzień dzisiejszy dla was jest aktualne. To, po które wy teraz przyszli na ziemię, które teraz, w tych czasach, w tym miejscu na ziemi wy doznajecie, odpracowujecie. I зазвичай, так як ми вже мовили, кожен чоловік в тих самих часах відпрацьовує одно то саме право натури. В більшості випадків, взагалі, якщо брати середньостатистичного такого чоловіка, то зазвичай звиклий чоловік відпрацьовує одне право натури за 2-3 втілення, а то навіть і за 10 чи за 20 втілення. Люди, які є коло духовості, коло езотерики, які займаються, які мають добрий контакт за своїм душем, які вже починають порозумівати, що тут діє на землі, вони, звичайно, відпрацьовують венці прав натури. Могон в тракті життя відпрацювати 1, 2 і навіть 3. Але то є, направду, досить жадко. Більшість людей, так як вже мовили, відпрацьовує дуже жадко навіть 1. Єдностки відпрацьовують 2-3 і абсолютні такі виїнкові люди відпрацьовують там 5, 10, 20 прав натури.
przeważnie, jeżeli mówić o czasach teraźniejszych, gdy odpracowanie praw natury jest dosyć ciężko, bo wszyscy wy powinni się dbać o swoim zdrowiu, o swojej rodziny, zajmować się zarobieniem pieniędzy i tak dalej, I to wszystko nakłada na was то есть то бракует часу, то еще что ж там такого, и то есть тенечка в сенсе отпрацевания прав натуры. Мне и часу, сполченство есть так уставено, же люди не хотят отпрацовывать право натуры, ну и так далее. Континуємо нашу конференцію і зараз кілька наступних питань, які ви бачите тут на чаті. Чи то теж лючес, а якщо хтось не хоче їсти в окожистані через чемні сили, чи то теж є зв'язане з ламанням прав натури, чи то значить, що як przybija prawa miłości, to już jest ostatnie prawo na ziemi. To jak gdyby dwa pytania. I tak zaczniemy od pierwszego. Jeżeli chodzi o prawach natury związanych z tym przemocą, z ciemnymi siłami i tak dalej, to nie wszystko jest tak naprawdę tu proste. Bo sam nasz Pan Bóg, Tworzec tego Wszechświata, podczas jak zakładywał ten świat, ten układ słoneczny, ten układ no również układ ewolucji, rozwoju duchowego, to jako katalizator, jako takie, jako narzędzie do rozwoju duchowego, on wprowadził w ten świat również i siły ciemne, no tak jak my ich ogólnie nazywamy ciemne. Chociaż tak naprawdę они не есть темны в таким докладном сенсе, то есть, направда, только на окрешленном поземе, и то на досыть дольном поземе те силы выглядаем, як темны. Ежели вы будете выходить цо раз выше на барде выше поземы, то можете увидеть, же те силы, которые вы называете темными, направда, не выглядаем так темно. И ну, наприклад, ви єстеще жиєте на теренах католицьких, і у вас в Біблії цілий час ходить і ваша релігія, о демонах, о Люцифері і, ну, об інших таких істотах. І навіть там мовить, що навіть Люцифер не був істотом темним, хоч і не єсть істотом таком позитивним. Бо, мовичи, Люцифер був анілом і попросту був падлим анілом, але був одним із найліпших, одним із найздольніших анілів. І в оголі навіть саме його на ім'я означає, що він був промінуючий, ніщенцей, як диби, промінуючий світло. Также, направда, если ходи о силах темных, приважней террас, я разумею о то питание и с чего оно походит, аккурат и есть так же, ежели вы в тракте своего развоя не досвечили еще и добже не зразумели ружницами в оголе о светлых силах, о темных силах, то можете жичевище быть часами выкажестаны через те темные силы, бо аккурат, если так мувич на правде, то так, як дыбы позитивно, як дыбы наставено на добро,
w swojej mowie, w swoich takich wyrazach akurat i jest ciemne siły. Oni zazwyczaj tak i wydają wszystkie swoje wiedzy, informacje, donosząc ich do ludzi, jak gdyby oni dbają na ludzi, jak gdyby oni za dobro, za to, żeby było wszystko najlepsze i tak dalej, a w ostateczności doprowadzają do człowieka, do szala, do negatywnej karmy i tak dalej. I to jest bardzo ważne rozumieć i umieć i widzieć. I wśród ludzi duchowych też widziałem tego sporo w trakcie swojego życia i nadal czasami widzę. Przeważnie wśród ludzi utalentowanych, którzy mają dobry kontakt, którzy mają zdolności, takie nadludzkie zdolności. Tacy ludzie rzeczywiście z punktu widzenia sił ciemnych jest bardzo ciekawy, bo używając ich do swoich celów można sporo go osiągnąć. I dlatego bardzo często tacy ludzie wykorzystują te ciemne siły. I tu akurat jest pytanie, czy tak naprawdę to samo to wykorzystanie jest kwestią tego, że człowiek też złamał jakieś prawo natury. I odpowiedź rzeczywiście tak. Jeżeli by człowiek nie złamał któregoś prawa natury, to zgodnie w ogóle z samymi prawami natury, jego nikt by nie mógł by wykorzystać w taki negatywny sposób. I w większości przypadków, jeżeli na przykład taką istotę wykorzystuje ciemne siły, to oznacza, że ta istota, ten człowiek, na przykład człowiek duchowy albo człowiek, który ma w sobie zdolności, też gdzieś świadomo, nieświadomo chce, chciał albo już dokładnie zrobił, to znaczy wykorzystał innych ludzi. I zgodnie z prawem skutku, przyczyny i skutku, jest tak, że w końcu ten samy człowiek też trafi do takiej palubki i go też ktoś będzie wykorzystywał. I to jest cała tragedia, bo bardzo często my wykorzystujemy innych ludzi i wykorzystujemy nawet nieświadome, robiąc to tak na автоматі, а później ktoś нас в кінці, так як вас мовлять в Польщі, робить в коня, да? Теж десь використовують і робить так нагле, так гвалтовне, що ми попросту буваємо заскочені. В зв'язку тим, ну, я так мислю, я відповідав на то питання, приходжу до наступного, бо питання є спора, а часу вже зараз мені, да? Наступне питання, чи то значить, що як приробиш право милості, то то вже остатнє право на землі? І так і ні, но ежели мувіч на бяло, так збит категоричні, то так. Ну, припомніть рівніш так само Єзуза, так як було в його випадку, і то останнє досвідчення, останнє пшоробєння, яке він здобував, коли ще був живий і вішав, був завішений на тим кшижу, вішав в тій позиції. І одне з найбільших досвідчень, найбільших przeżyć, którą w tej czasie miał, on modlił się Bogu o miłości, o wybaczenie tych ludzi, którzy jego zabijają, którzy jego gwałcą i tak dalej. I rzeczywiście, jeżeli mówić kategorycznie i tak teoretycznie, to tak, jak gdyby my i idziemy od великої ілості тих всіх прав к центру, к седну, к найголовнішому праву, з которого все починається, від которого все рощне, бо то є підстава
każdego prawa. Ale jeżeli mówić praktycznie, to tak naprawdę to prawo miłości tak albo inaczej jest w trakcie odpracowania każdego innego prawa natury. Оно jak gdyby leży tam gdzieś w tle, na podświadomości, оно wszystko jedno tam istnieje. Ale w ostateczny moment i rzeczywiście w ostateczny proces w ostatecznych reinkarnacjach albo przed ostatecznej inkarnacji bardzo często odpracowanie samego prawa natury przychodzi do człowieka w taki dokładny, brutalny sposób, gdy człowiek powinien wyjść przez w ostatni moment oswiecenia i ostatni момент przeżycia, он повинен выйти на максимум своей милости, осягнуть максимального пожему милости. И чтобы ему то удалось, ему же чевище потребны таки тенчкие прижития, тенчкие издонжения. Не завше они связаны с смертью, але завше есть в них что ж такого тяжкого. Ну, я не буду сейчас о том спору говорить, бо значит и так о том докладнем. И сейчас еще, как бы, подтверждение того самого темата, че отпрацевывание главных прав натуры звензана есть większa odpowiedzialność. То значит, за малые przewinienie duże kara. No tak, to jest czym? To jest kwestia tego, że po prostu jeżeli wyobrazić sobie, że wy rozwijajcie się pianowo do góry, chociaż naprawdę to co my mówimy, tak jak pianowo, poszerzanie tam w prawo, w lewo, to rzeczywiście w rzeczywistości tego nie ma. Ale dopuszczając ten schemat dla porozumienia, możemy wyobrazić, że na przykład jeżeli wasz rozwój idzie w proces pionowy i nieważne jak wy tam idziecie wąchając w prawo, w lewo, ile od razu idziecie pionowo, nie o to chodzi. Głównie chcę powiedzieć, że czym wy niżej znajdujecie się, tym te ramy, granice tych praw natury, który teraz doznajecie, ani szyżej. To jest na dolnych etażach, na dolnych warstwach, na dolnych prawach natury, wy jak gdyby macie większe granice, możecie więcej jak gdyby łamać i wam za to nic. A czym wyżej wy podnosicie się, te ramy stanowią mniejsze, mniejsze, mniejsze. I ta ostateczna dziurka, przez którą w końcu w ogóle ujdziecie tu z ziemi, она в оголе есть така мала, як дюрка в игле. Так як у вас в Библии записано, Иисус о том мувил, же то остатечно пшеще до неба, до свята небянского, есть в розмяр дюрки, которые в игелке. И он мувил, же як пойдете там в концу до неба, то nic z sobą nie weźmiecie, bo tylko ładwo sami przejdziecie przez to. I ta przypowiedź akurat i mówi o tych prawach natury, że czym wyżej podnosimy się, czym na bardziej znaczące prawa natury wychodzimy, tym więcej odpowiedzialność. To jest coraz mniej możliwości złamać to prawo natury i czym wyżej podnosicie się, tym powinny bardziej dbać o swojej świadomości, o swoim zachowaniu, o swoich relacjach z ludźmi i tak dalej. No na przykład na dolnych poziomach wy możecie nawet zabijać, nawet robić takie brutalne jak gdyby działalności i wam za to w prawie tam nic może nie być, bo w ogóle może być jeszcze jesteście na poziomie zwierzątka albo prymitywnego takiego człowieka. Ale jak podnosicie coraz wyżej, to już nawet po prostu myśl
o śmierci czyjejś tam albo życzenie komuś śmierci już może doprowadzić was do wielkiej karmy, wielkiej tragedii. Tak, i dlatego tak jest, że czym wyżej idziecie, tym droga ta stanie bardziej wąska i dosyć niebezpieczna rzeczywiście. Ale tak naprawdę to jest normalnie. Czym wyżej wy będziecie podnosić się, wy będziecie już mieć taki gust, taki dobry gust do tego, żeby nie łamać prawa natury, do tego, żeby zachować się właściwie i dobrze, by czym dalej człowiek rozwijается, tym on автоматичniej coraz bardziej ogranicza sobie w prawach natury i dla niego stanowi się to jest naturalnie i jak gdyby tak harmonijnie i w tym nie ma nic takiego nadzwyczajnego. Pytanie, czy na każde zadanie pytaniej należy odpowiedzieć, udzielić informację? Rzeczywiście nie. Tak naprawdę, zgodnie z tym prawem natury odnośnie przekazania informacji, nie każde pytanie powinno być odpowiedziane i ten, który przekazuje informację, temu, który przyjmuje informację, on niesie odpowiedzialność za przekazanie informacji. On może ją przekazać, może nie przekazać. I on jest odpowiedzialny. I to całkiem jego decyzja. I również jego karma albo pozytywna, albo negatywna. Bo jeżeli on przekaże i to w końcu wyjdzie na dobro, to ten, który przekazywał, też dostaje swoje jak gdyby pozytywne karmy, jak gdyby bonusy, albo jeszcze tam inaczej my mówimy, chmiel i inne plusy. A w tym przypadku, jeżeli informacja, która była przekazana człowieku, który ją przyjął i była użyta niewłaściwie, przyniosła negatywne skutki, то в таким припадку тен, который приказывал информацию, również несет ответственность за те негативные скутки, хочешь сам и не робил того. И аккурат для того, так как уж мовил на початку, если ходим, например, а мне, я również не проводил им тех заянч в праве 20 лет, хочешь и теоретичнее и спора там моментчиков практичны навыд видела мотом як цо и так далее, але не робил им бо знал им на или то есть велика отповедяльность и знал им же не есть еще в стане о тем мувич бо мог бы попсуть и свои кармы и кармы своих учней и пока мест не пришел час. И навод дичай, всичко едно, проводзанцы и те заенчи, и конференции за каждым разом, и по конференциях, и по заенчах. Я ровнейше медитую, и направям, ежели якиш были помылки, и сдаю себе справы, и бардзо добже чую то отповедяльность. И ровнейше упредзам вас тему, чтобы вы видели о том и учили еще. И teraz питание. То значит, им мамы większe świadomość, мужчины bardziej дисциплиновать самих собе. Но так, огульне, то есть, может, игра слов, ежели бы поведеть bardziej справедливо, то может поведеть так. Чем większe мамы ступень развоя духовного, чем bardziej мужчины дбать и дисциплиновать свои самих собе, свои захования, свои реляции с иными людьми. И то есть, ну так есть, и не припадки, но забачьте жить у якого школьвик,
duchowego przewodnika, jakiegoś nauczyciela, jakiegoś mistrza, jakiegoś świętego. Odczytajcie jego autobiografię, jego życiorys i wy widzicie, że bardzo często, czym mocniej i wyżej rozwijał się ten człowiek, tym bardziej on ograniczał w sobie w różnego rodzaju zachowaniach, postępowaniach i tak dalej. I to nie jest tak, że ten człowiek robił, bo jego tak wyszkolili, że to jest było powiedziane przez religię albo przez wychowanie i tak dalej. To jest poczucie każdego człowieka. Każdy człowiek w końcu to zrozumie i dochodzi do tego, że istnieje coś takiego jak prawo natury, istnieje coś takiego nad wszystkim, jakiś tam kosmiczny umysł i my nieuniknione przychodzimy do tego. Każdy z nas przychodzimy i powinniśmy nauczyć się doznawać prawa natury i w końcu ograniczać sobie, żeby nasz wzrost, nasz proces podnoszenia do góry nie zatrzymywał się. Бо ламання прав натури одразу робить стопа. Тобто, як тільки ктори ж право натури, ми приважні, як тільки ми зламали актуальне право натури, то значить то, ктори зараз відпрацьовуємо в тому житті, в тих часах, в тим вчиленні. Як тільки ми його зламали, то одразу наш розвиток, наша еволюція зачимується в тій площині, і ми починаємо ходити на коло, то так і вигляда, що і в тому є і трагедія, і з іншої сторони комедія, і то є і добре, і зле, як диби. Тобто, як тільки ви то своє актуальне право натури, яке зараз відпрацьовуєте, і єжелі в котором моменті вийшли поза границі того права натури, де ж там пішли далі, то втеди ваша еволюція зачимується, і ви починаєте ходити на коло тей ситуації. Що то значить ходзення на коло? То акурат і означає, що ви зачинаєте том та самом ситуації відпрацьовувати в різного роду інших варіантах, в дроб'язках. То значить, наперед, зазвичай, самоправ натури нам часто дається в такий спосіб, о, хто ж відповідає, блендне коло, да? Самоправ натури дуже часто наперед дається в постачі такої інформаційної. Так, щоб ми його попросту зрозуміли і пішли далі. Но якщо ми зламали то право натури, ми зачимуємося, і ми починаємо його досвідчати через герки, через ноги, і в кінці, вже на самому дольному підйомі, через ноги, і так як в польському язику мовиться, хто не зрозумів, через голову, тому дойде через ноги. Ну от, і так і є. І для того, ну добре, то хоба все сказав. Єжелі юж право натури зламами, то можемо зробити опроч покаяння ще перед особом, вобец, які зламали ми право натури і техніки духової, розлончення наших енергій, яких учились. Ага, ну зрозуміло. То значить, єжелі юж право натури є зламана, і карма юж є не початкова, альбо така наступująця, а парма, карма, єжелі юж є дойжала, юж не унікньона, така карма, яку юж не учекнуть, то юж написано, і то втеди ж, очевидно, в більшості випадків змінить самі здонження. Юж в праві зазвичай не можна. І те всі наші чини, таке городзе, як покаяння, молитва, відлучення енергетичне,
mogą tylko częściowo zmienić tą sytuację. No, na przykład, jeżeli już coś narozrabiali i dostali jakąś negatywną karmę i na przykład powinny byli mieć wypadek samochodowy i zginąć w tym wypadku samochodowym. Na przykład już dostali taką nieuniknioną karmę. I jeżeli zaczęli się modlić, robić pokajanie, robić rozwiązanie energetyczne, rozłączenie te emocjonalne i tak dalej, то в більшості випадків сам випадок самоходовий, саме те здонження, все одно відбудеться. Тільки різниця буде в тому, що може замість того, щоб згинути або трапити до шпиталя там, з різними родзами, хворобами, зламаннями ноги, попросту, може бути, будете мати випадок, втратити самоход, а самі застанете живы альбо трохе пошарпаны. И так есть же венкшощи припадков на правды, ежели карма юж есть дойжала, ежели карма, то вещи над вами рок, два, а то и килька в члене и пужни в концу приходит до жичевистости, то змените цож такого физичного досить тяжко, навод майонс супер здольности, змяны физичные есть тяжки, бо юж они есть уставены и приписаны. Але всичко едно, змяняянс, что ж можно изменить и улепшить частьчево том карму, и так же бы, сделать так же бы, и скутки не были такие харчевны. І то є можна. І відповідаючи на то питання, на то останнє питання, на день дичайший, я би на всім вам життів, щоб кожен вечір, перед снем, перед тим, як положитеся спати, перед тим, як будете, ну, хто ж з вас там, цілувати, займатися сексом, або попросту відходити до сна, до тієї стрефи приємних грьоз, тих стрефи приємних снів слудких, так як зараз, наприклад, ви пойдете всі спати, і затім, як пойдете спати цьогоденням, приважні втеди, коли день був такий моцний, насиціоний з донженнями, насиціоний різного роду такими прожиттями. Треба перед снем усіонч, примислити цілий той день. І якщо в тракті того дня ви чуєте, що що ж нарозробяли, що ж зробили невластиво, неправедливо, зламали десь там ктурись право натури, то втеди, поки міс то всіско не записалося в карма неунікненне, а границя, где карма еще есть не доезжала, и карма юж есть не уникнена, аккурат и знайдующая на погранице нашего стану шведомого и стану шпенцего. И так есть же приходзонс из дня в ноц, из ноцы в настемпный день, мы вшистки кармы, которые наразробяли в попшедний день, приносимы в кармы неуникненные в день настемпный и в нашу пришлость. Ежели вечером каждого дня пред снем, ну, альбо там за годинкой, например, пред снем, мы примышляем целый день, направляем все бленды, которые створили и так далее, и отпрацовываем их мышлево, то значит, так само щедзон с придушком, альбо на ушки, в останні кілька минут перед снем можна примислити цілий день, що було. І якщо це було зроблено невластиво, неправедливо, де ж було зламане право натури, то приграйте його на чарно, на бяло, на чарно, примислити там цілий день і направте через покару, через усвідомлення, через вибачення, через процес розв'язання тих лончності емоціональних, лончності егоїстичних, лончності негативних.
І вtedy то не записується вашу карму на ваш лос і так далі. І то є дуже-дуже важливо. Тому треба учити, то треба впроваджувати в практику щоденно. І то є дуже важливо для кожного чоловіка, який розвиває духово, який живе на землі, розвиває. Ну, вот. Того я вам всім життя, акурат зробити за каких-то, за яких там 10-20 минут, як пойдете спати. І на день дичайший наша конференція вже є з концоном і згодні з традицією. Ежели уж не мати питання, а питання уж хіба венці не мами, бендеми отлончаче. Еще раз всім дякую за нашу дичайшу конференцію. І наступує саме головніше, головне, саме найпінкніше чинч кожного процесу навчення. Це фаза подзінкавання, бо кожне подзінкавання, вродзення своєго, своєї вдячності є остання кропля в процесі навчення. Бо само подзінкавання, неважно в якій воно є формі, в формі попросту, словесної, мишльової, в формі матеріальної, закріпляє, як би, ґрунтує процес навчання, фіксує інформацію в голові, в душі. І то є дуже важливо учити, уміти, дзінкувати і, ну, рівніш і відлучатися. Вот. Також скупте ще зараз на найголовнішому духовому істоті, на господарях науки о милості. І подзінкуйте за всі відзі інформації, які дійсно отримали. Również podziękujcie myślowo przestrzeni energoinformacyjnej nauki o miłości, samej nauki o miłości, za wszystkie wiedzy, informacje, które dziś otrzymaliśmy. Również podziękujcie Luciusowi, ja dziękuję wszystkim uczestnikom naszej konferencji. Мишльово подзінкуйте всім учасникам нашої конференції, хто писав свої питання, хто був ту на той конференції. Подзінкуйте всім, хто допомагає відбути тих конференцій, хто творить ту конференцію. Я ще раз дякую всім за увагу. Наше заняття сонсконсона. До наступних спотканій. Всього найкращого. Доброї ночі, кольорових снів. До услышання, до побачення. Па!